Вихідні з теквандо. Минулого вікенду Івано-Франківськ приймав міжнародний турнір Open Cup of Івано-Франківськ теквандо. Понад 250 учасників з різних областей України, а також з Молдови, прибули до обласного центру, аби позмагатися за звання найкращих бійців. Масово та видовищно. Участь у міжнародному турнірі з теквандо взяли спортсмени від 5 до 35 років. Змагання поділили на три програми. Демонстрація техніки, де спортсмени показували технічне виконання, спаринг та спецтехніка. Це наш головний турнір, головний старт цього року для нашого осередку. На цей турнір ми зазвичай запрошуємо спортсменів з різних регіонів України, а також закордонних гостей. Сьогодні у нас присутня збірна команда Молдови, з якою у нас на відкритті цих змагань буде матчева товариська зустріч. Це вже вдруге у нас збірна команда Молдови в гостях. Також мала бути присутня збірна команда Польщі, але, на превеликий жаль, через вибори в їхній федерації вони не змогли приїхати на даний турнір. Понад 250 учасників приймають участь в цих змаганнях. Це діти віком від 6 років і до ветеранів. Я хочу виразити огромну благодарність. Я хочу подякувати за запрошення українським хлопцям, адже кожні змагання для спортсмена – це нові досягнення, не дивлячись на те, чи програв він, чи виграв. Це новий рівень, нова підготовка, вивчення нових тактик у боях чи спарингах. Гала-вечір теквандо – центральна подія міжнародного турніру. Глядачі змогли насолодитися фінальними поєдинками із формальних вправ серед володарів чорних поясів та товариською зустріччю командним спарингом «Мацогі», у якому спортсмени команд України та Молдови змагалися стінка на стінку 3-3. Це змагання такі найвищого рівня, які були в цьому місті. От приїхала команда з Дніпра, Києва, Молдови. Це великий рівень. От зараз перший раз буде гала-вечір в Франківську, це дуже цікаво. Ну, я буду зараз тут виступати по тулях. Це, по-перше, досвід того, що з різних міст є дуже багато спортсменів, вони мають свою специфіку, там деякі в тулях, деякі в спарингу, і треба набиратися від них досвіду і їм давати свій досвід. Міжнародний досвід – це дуже великий досвід. Діти переборюють страх, переборюють свій поріг у голові, тому що дуже багато спортсменів працюють на національних змаганнях і дуже нервуються, коли виїжджають на змагання міжнародного рівня. У підсумку франківській команді «Данинщук Тім» вдалося вибороти перше загальнокомандне місце. Спортсмени здобули 24 золоті нагороди. Боротьба тривала до останньої хвилини. Команда «Тонг Іл» із Дніпра завоювала друге загальнокомандне місце із результатом 23 золоті нагороди. А замкнула трійку призерів команда із Молдови із результатом 17 золотих медалей.